Соціальна, медична і матеріальна підтримка – основні напрямки трирічної програми «Родини героїв», яка діятиме в Хмельницькій громаді. 28 березня на позачерговій сесії її одностайно затвердили депутати міської ради. У новій програмі допомога сім'ям хмельничан і українців, котрі через війну залишили рідні міста і оселилися в Хмельницькому, а їхні рідні загинули на передовій. Підтримували родини наших героїв, починаючи з 2014 року, але в межах існуючих програм соціальної підтримки. Зараз ми вирішили ухвалити окрему програму. На цю програму передбачено майже 140 мільйонів гривень фінансування. Тут ми маємо 34 різних заходи. Програма може доопрацьовуватись, зважаючи на зміну обставин, але це і оздоровлення дітей, це і безкоштовне харчування для дітей, це і питання рекреації, це питання матеріальної допомоги, це питання вшанування пам'яті через проведення меморіальних заходів, вечорів пам'яті. Аби підтримати і допомогти кожній родині героїв, в управлінні праці та соцзахисту населення створюють новий відділ. Працівники здійснюватимуть соціальний супровід сімей, котрі втратили сина, чоловіка, годувальника, захисника чи захисницю. Звернення на надання одноразової матеріальної допомоги або документи на отримання пільг можна подати у всіх громадських приймальнях, а також в управлінні. Забезпечуємо сьогодні вже родини ці пільгами на житлово-комунальні послуги. 50% згідно закону дає держава, 50% місцевого бюджету. І вже в 2023 році ця сума склала 560 тисяч. Торік 94 героям посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької громади». На грошову виплату родинам захисників спрямували майже 16 мільйонів гривень. Цього року на одноразову матеріальну допомогу виділили понад 1 мільйон гривень, ще 5 передбачили додатково. Важливою є також підтримка дітей-героїв. Затверджено порядок звільнення від сплати за навчання в початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах дітей і сімей загиблих. Організовано відповідно харчування для дітей. У нас є рекреаційний центр «Берег Надії», там, де ми оздоровлюємо і учасників бойових дій, і сім'ї їхні, і сім'ї загиблих. Півмільйона гривень в програмі цьогоріч передбачили на компенсацію 50% вартості навчання у вишах для членів родин героїв. Ірина Оріон, Юрій Старушкін, Валерія Телеховська. Новини міста.